Всім привіт! Як ви, напевно, вже знаєте, Україна зараз отримує багато сучасного якісного озброєння. Це озброєння, яке передають нам країни, які підтримують нашу боротьбу проти Російської Федерації. Серед такого озброєння є така американська гвинтівка М4 військового зразка. І у мене за спиною зараз знаходяться коробки з чотирма такими новенькими гвинтівками. І зараз ми їх розпакуємо і подивимося. Отже, ось так виглядає сама коробка з новенької М4. Відкриваємо і бачимо, що вона знаходиться в ахерматичному синьому пакеті. Крім самої гвинтівки, тут знаходимо мануал користувача, 4 магазини, а також ручку переносу вогню. Також в комплекті йде ремінь. Переходимо до безпосередньо розпаковки самої гвинтівки. Пакет герметичний. Карабін. Стріляє дана рушниця патронами калібру 5,56, з якими в Україні, на щастя, теж проблем немає. Тож, як ми бачимо, ніщо так не сприяє кращому оснащенню та підсиленню Збройних сил України, як дії Російської Федерації.